У перші дні так званої спецоперації росіяни панічно закуповували не лише цукор. Дурдом Полисаєва. Я це виложу в інтернет, пускай смотрять. Не менші, однак, тихіші і культурніші черги вишикувалися і до аптек. Тоді у березні масовий вихід компаній з російського ринку у відповідь на агресію Кремля проти України лише починався. Але ті, хто пережив Радянський Союз, 90-ті і такі ж карколомні нульові, після цукру і борошна почали скуповувати ліки. Зараз йде ажіотаж в області життєво важливих лікарських препаратів. Тобто, да, люди з хронічними захворюваннями, вони дуже переживають, що не зможуть далі покупати препарати, особливо, якщо говорити про імпортних препарати. Першим удар санкцій по здоров'ю відчули російські діабетики. Інсулін їм переважно видають за державний кошт. Утім, якщо до війни з Україною можна було одержати препарат виробництва Данії, то нині його не купити навіть за власні гроші в аптеці. Лікарі масово переводять пацієнтів на російський інсулін. Однак це ризикований процес, який вимагає ушпиталення під наглядом лікаря, пише видання «Сибір. Реалії». Розмова коротка. Беріть, що дамо, або пишіть відмову, розповідає пацієнт із міста Ангарськ Іркутської області. Обговорення, що заміна препарату вимагатиме корекції або може взагалі не підійти, не допускаються. Дозу доведеться підбирати методом тику, по суті. А кожен невірний тик, як ви знаєте, загрожує діабетику комою. Російські чиновники натомість стверджують, ліки під санкції не потрапили. Є достатнє кількість лікарських препаратів на складах і в медицинських організаціях. По льготним категориям граждан сьогодні сформовані запаси лікарських препаратів більше, ніж на 8 і 12 місяців по різним категоріям. По ряду препаратів у нас заключені договори. Уже і двох, і трьохлітні є. Отож чому діабетики не можуть знайти датський інсулін, астматики – німецькі інгалятори, а пацієнти з пригніченим станом – французькі антидепресанти? Справу у логістиці відповідають ті ж самі чиновники. Наприклад, транспортування інсуліну вимагає особливих умов і переважно літаками. Але з березня більшість поставок перевели на землю. Санкції, звісно, напряму фарми не коснулись, але вони, знаєте, так вокруг рівно стоять, щоб нікуди не вийти за цей периметр. Росія навчилася виробляти аналоги багатьох іноземних ліків. Такі препарати називають дженериками. За правилами, вони містять таку ж кількість і якість активної речовини, що й оригінальний засіб. Та найголовніше, нічим від нього не відрізняється у питанні ефективності. Утім, самі ж росіяни, які звикли покладатися на імпортний продукт, сумніваються в якості російського. У мене астма, і я регулярно покупаю інгалятори. І мой, який я завжди покупала, він був німецький. Его, к сожалению, как вот он исчез, так его и нет. Это сальбутамол, ну, то есть он есть обычный российский, а есть очень хороший импортный. Заморські ліки, які не мають аналогів і знову ж відсутні у продажу, змушують росіян задуматися про еміграцію. Урологічний препарат Дриптан виробництва США єдиний, який можна приймати саме дітям з пороком розвитку хребта і порушеннями роботи сечового міхура. Мати дворічного Іллі з Новосибірської області в інтерв'ю «Сибір. Реалії» заявила, що життя її сина повністю залежить від американських пігулок. Дриптан робить так, що дитина не має залишкової сечі в сечовому міхурі, і вона також не потрапляє назад у ниркові балії. Без Дриптану пацієнти знову отримують ті порушення, що були при народженні. Тому зупиняти прийом препарату не можна. Аналогів немає. Нестача необхідних ліків поновила і так званий аптечний туризм. В Турции лекарства стоят гораздо дешевле. Здесь огромный ассортимент препаратов, которые, к сожалению, сейчас пропали на российском рынке в связи со сложившейся ситуацией. И здесь нет подделок. Саме з Туреччини, країни, куди росіяни все ще можуть полетіти без перешкод, везуть набиті препаратами валізи. Утім, відпочивальників, які попутно влаштували собі аптечний шопінг, може очікувати неприємний сюрприз на митниці. Неожиданні сюрпризи можуть оказатися, в общем-то, в серед препаратів любого рода, да, от любых заболівань. Найнебезпечніше вести знеболювальні і психіатричні препарати, стверджує російський юрист. А з ними в РФ теж проблеми. Стоматологи жаліються на брак якісних анальгетиків з мінімальною кількістю побічних реакцій. Звичних ліків не можуть знайти і люди з депресією. Я приймаю Прозак з ноября 2021 года, це антидепресант, і він почав... Он никогда не был в дефиците, по крайней мере, до февраля вот этого года, 22-го. И Особенно это стало заметно, когда компания фармацевтическая, которая выпускает этот препарат, заявила об уходе из России. За даними видання Forbes, в Росії збільшилися випадки захворювання на депресивні розлади і, відповідно, зріс попит на антидепресанти. Пацієнти скаржаться на занепокоєння через новини з України, тривогу за близьких та наслідки економічних санкцій. І поки російські чиновники запевняють, що принаймні у фарміндустрії все добре, імпортні медикаменти – дефіцит на аптечних полицях. Ще одна неприємність – цінники на ліки. Від початку так званої спецоперації вони в РФ підскочили у 2-3 рази. В інтернеті, де відсутнє будь-яке регулювання, вартість дефіцитного препарату залежить лише від фантазії продавця. Марина Біленька, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.